коли наше життя закінчиться, тому що від нас все скрито, но Він вже відійшов до Отця. Ми читаємо у 1 Коринфянам, у 15 главі і 45 стих, де каже такі слова. Так написано: «Перший чоловік Адам став душою живущою, а останній Адам є дух животворящий, но не духовної прежде, а душевної, потом духовної. Перший чоловік із землі персний, второй чоловік – Господь з неба. Каков персний, таковий і персний, каков небесний, таковий і небесний. І як ми носили образ персного, будемо носити і образ небесного». Ми знаємо, що першого чоловіка Адама цей Господь зліпив із праха землі, і він дунув у нього життя, і людина стала душою живою, і це ми тут на землі. І Господь сказав, що прах ти, і в прах возвратишся. Тобто, якщо ми взяті з землі, то ми повертаємося в землю. Но коли ми родилися, то, що родилося від неба, і то, що прийшло від Господа, то воно повертається до нашого Господа Спасителя, який вмер за нас і який воскрес ради нашого оправдання. І Він каже, що у домі Отця моєму обителі много, а якщо б не так, каже, то я би пішов і приготовив. Ми читаємо Євангеліє від Йоанна, 14 главі, перші 3 стиха. «Да не смущається серце ваше, веруйте в Бога, і у мене веруйте, в домі Отця моєго обителі много, а якщо б не так, я сказав би вам, я йду приготовити місце вам, і коли пойду і приготовлю вам місце, прийду і опять візьму вас к себе, щоб і ви були, де я». Господь покликав брата Володю, він вже покликав його до себе, тому що він каже, що місце для вас є приготовлене. Якщо він до якихось людей він говорив, що ви не можете бути там, де я, тому що вони стояли супротив нашого Господа Ісуса Христа, вони стояли напротив і вони не хотіли слухати то, що він говорить. Но для учнів своїх, для послідователів своїх, він сказав, що я приготовив місце, і ви будете там, де я. Це наш добрий Ісус, який заботиться за нас, не тільки коли ми живемо тут на землі, но коли життя наше закінчується, то ми маємо жилище на небесах. І ми зараз станемо на наші ноги і будемо просити благословення на це служіння. Наш Господь і Бог, ми поклоняємося Тобі. Ми величаємося Твоє ім'я Твоє. Ми восхваляємо Тебе вище всякого імені. Господь наш і Бог наш, ім'я Твоє да буде прославлено. Ім'я Твоє да буде возвеличено, Господь, алілуя Тобі. Хвала Тобі, хвала Тобі. Рабідіта, рабадатала, бадахал, телебідікеле, бедетеле, бедекел. Картенен, телебідіта, бадатала, бадахалта. Рамене, шере, бедетала, бадахала, бедетеле, бедетеменекел. Картаман, тарабідітемен, телебідікал, телебідікара, бадата, бадатала, бадахал. Артемен шевелит абада халта дебеди. Господь наш і Бог наш, цей вечірній час ми схилили голови свої, серця перед Тобою. І в цей траурний час ми просимо благословення, Господь, від Тебе на це служіння, Господь. Благослови нас, потіш родину, Господь, потіш сестру Надю, Господь. Ібо Ти, Господь, є Господь наш, і Ти даруєш мир в серця наші, Ти даруєш спокій, Ти даруєш надію на вічне життя. Дякуємо Тобі, наш Господь і Бог, за Твій чудний і дивний
подвиг, який ти зробив на Голгофському кресті. Дякуємо тобі за те, що ти дарував нам спасіння. Дякуємо тобі за те, що ти даєш нам життя і життя вічне. Тобі да буде слава навіки. Амінь. Синє небо мене так манить. Oh.
маючи це служення по милості Господні, як є в одному місці написано, що каже слово, що служення различне. Ми бачимо, живемо на цій землі, ми маємо различні служення. Буває, що весілля, якби справляємо, і веселе є служіння, а ми маємо сьогодні це траурне служіння. Воно є различне, якби розлічається, тому що ми живемо на цій землі, це траурне, і ми маємо це справляти. Якби то є ще милість Господня, що ми можемо мирно тако бути на цьому місці. І користуючись цим моментом, також хотілося б висказати соболезнення сестри Наді, сім'ї, родні, родини, які є близькі. Так як ми є на одному частку, шостому частку разом, і якби соболезнуємо, хай Бог, Боже утішення буде над вами, над ріднею і нами всіма, щоб Бог утішав. Ми будемо надіятись на нашого Господа, щоб Його втіха була з нами. Нагадую, де місце у Діана 17 глави, 24 стіжка, де, як би сказати, молитва Ісуса Христа каже такі слова: «Отче, котрих Ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були со мною, да видят славу мою, которую Ти дав мені, потому що возлюбил меня прежде основания мира». Ми бачимо, коли Христос був на землі, Він нуждався. Він нуждався, Він не тільки був з учнями тут на землі, але каже, якби молиться до Отця Небесного, каже: «Отче, котрих Ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були со мною». Браття, сестри, і ми бачимо, в нас є надія, що ми будемо з нашим Господом, коли ми переходимо, ми йдемо до Господа, ми будемо з Господом, тому що в цьому нуждався Ісус Христос. Для цього прийшов на землю і Ісус Христос, щоб нас забрати до себе, не для того, щоб нас тільки якби вставити, але щоб забрати до себе. І Ісус каже: «Хочу, щоб там, де я, і вони були со мною». Як важливо є сьогодні, щоб і нам цьому сьогодні нуждатися, щоб кожному, дивлячись на цю ситуацію, кожному розуміти, що нам всім потрібно буде переход. Всім потрібно переход буде, і щоб нам сьогодні готуватись, поки ми ще є на цій землі, поки ще ми можемо чути голос, чуємо голос Господній, щоб нам приготовлятися до того, щоб бути з нашим Ісусом Христом. І апостол Павло до Фесалонікійців, 4 главі, каже, 13 стишок: «Не хочу оставити вас, браття, в неведенні об умерших, дабы ви не скорбели, як прочие, не имеющие надежди». Ми бачимо, апостол Павло якби увіщеває і говорить, каже: «Не хочу оставити вас, браття, в неведенні», якби в нерозумінні. Не розумні, не вставити, каже, не ведені об умерших, щоб, каже, ви не скорбели, як прочие, не імеющие надежди. Ми бачимо, що ми маємо надію на нашого Господа. Ми маємо надію на Господа, так як Він сказав, що хочу, щоб там, де я, і вони були со мною. І ми маємо сьогодні цю надію. Ми знаємо, другі люди, може, вони чого-то бояться, вони не мають надії, але в нас є надія на Господа, тому що Він прийшов заради нас, щоб взяти до себе, дорогі друзі. І каже апостол Павло, щоб ви, каже, не скорбели, як прочие, не имеющие этой надежди. Щоб нам не скорбіти, якби чрезмірно, да, ми знаємо, що ми, коли втрачаємо друзей наших, чи то чоловіка, чи брата чи кого другого з родственників, нам дуже скорбно, тому що коли ми навіть на цій землі де-то роз'їжджаємося, чи їде хто-то куди-то і розстаємося ми, то ми скорбимо, якби нам стає не по собі, що ми розстаємося.
И тому так само и тут апостол Павел как бы увещевает, чтобы, каже, чрезмерно не скорбели, которые не имеют надежду, потому что, каже, ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним. Мы бачим, каже апостол Павел, что если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то, каже, и мы веруем, что, каже, Він приведе умерших с Ним, коли ми помираємо, коли ми переходимо, точніше сказати, з цього життя в друге, то Він приведе нас, братья и сестры, тільки щоб нам мати цю надію на Господа, щоб нам постійно готовитися, бути готовими до того, щоб нам зустрітися з нашим Господом, тому що ми знаємо, що коли буде прихід Ісуса Христа, Слово Господнє каже, що одні будуть якби радіти зустрічати Ісуса, але другі, хто не готовий, то якби буде, як Слово Господнє каже, бігти в ущелі гори, казати, гори, сокройте нас від лиця, сидящого на престолі. І тому, щоб нам цьому не бути, ми повинні сьогодні, якби кожен задуматися, якщо ми є живі, щоб нам задуматись за своє життя і щоб приблизитись до Господа, тому що Слово Господнє каже, зблізься з Ним і будеш спокоєн, і через це прийде тобі добро. І тому хай Бог утішає нас, щоб нам надію свою на Господа покладати. Ми є всі чоловіки, але ми покладаємо надію на Господа і віримо, що Він доведе нас до вічності. Віримо, що Він не оставить, Він не прийшов для того, щоб якби судити нас, але Ісус прийшов, щоб спасти кожного, кожного, хто відкликнеться на Його зов. І тому хай Богу буде слава. Амінь. Субтитры сделал DimaTorzok.
жертвы мои. Цей рік, який вже минає, залишилося декілька днів. Стільки тягарів він залишив на багатьох. Позачергове зібрання в церкві Slavic Gospel Church. І ось перед нами будівля, яку залишив Володимир Петрович Григорук, який проживав з 1959 року. Прийшов час, і він залишив цю будівлю. Але він не щез, не пропав, не помер навічно. Сьогодні ми всі зібралися церквою для того, щоб виразити свої співчуття для сім'ї, для рідних, для близьких, і в той самий час взяти урок для себе, тому що так вчить нас Слово Боже, краще йти додому плачу. І добре, що ви всі прийшли сьогодні сюди. Слово Боже каже ось так. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занепастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Стільки багато цінностів є в нас в житті. Ось ці роки, і вони проминають. Здоров'я,
але ми його втрачаємо. Багатство, воно має крила і улітає. Все щезає. Ось тільки душа залишається вічною. І Слово Боже закликає нас, щоб ми в своєму житті пильнували, особливо пильнували за душею своєю. Бо прийде Син людський в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді відплатить кожному згідно з ділами Його. Давайте будемо сьогодні в цьому зібранні слухати ці слова, дивитися на ось цю картину, брати приклад для свого життя і пильнувати. Завжди пильнувати, щоби, коли прийде той час, ми могли з радістю зустрітися з Господом нашим Ісусом Христом. Я зараз запрошую сюди меншого брата, нашого покійного брата Володимира, щоби він прочитав некролог. Після цього рідні поділяться своїми спогадами. Наташа Григорук розкаже вірш. Брат Сергій Миронюк, пастор, поділиться словом. І ми почуємо мелодію, яку заграє Евеліна Бушко. Будь ласка. Привітаю вас, дорогі браті і сестри. Мені трошки тяжко говорити. Тому що я вже поховав два брата. Володя є менше на рік мене. Я хочу також виразити співчуття Надя всім племянникам, дітям, всьому нашому родству з втрати нашого мого брата. Я прочитаю його біографію. Родился 12 марта Григорук Владимир Петрович 59-го года в семье Петра и Нины Григорук в городе Винница. Владимир рос в христианской семье. Он был вторым сыном из четырех детей. Его старший брат Виктор, младший брат Анатолий, единственная сестра Людмила. В 1966 году Владимир пошел в школу. После окончания школы поступил в техническое училище. Затем работал водителем. В 19 лет Владимир был крещен Духом Святым. Затем он принял важные решения и заключил завет с Богом посредством водного крещения. Он стал членом поместной Винницкой церкви, где и встретился со своей будущей женой Надеждой. 6 июня 1982 года Владимир Григорук и Надежда Григоренко поженились и начали свой совместный путь. В 1983 году у них родился первенец Виктор. В 1985 родилась дочь Инна, и в 1987 родилась дочь Наташа. В 1989 году семья Григорук эмигрировала в штат США, в штат Калифорния. А через год они переехали в штат Вашингтон, где стали членами поместной церкви Славе Господь Чорч. В 92-м году у них родился сын Роман. Владимир был очень общительным, жизнерадостным и гостеприимным. Он очень любил готовить, угощать своих близких и друзей. Он также любил проводить время на природе и на рыбалке. Он всегда заботился о своей семье и старался помочь каждому, кто к нему обращался с помощью. В 1998 году Владимир заболел. Из-за тяжких последствий диабета и других сопутствующих заболеваний здоровье Владимира постепенно ухудшалось. Несмотря на эти все болезни, он семью не утяготял своими болезнями. И болезнь прогрессировала, и он переносил неимоверную боль. В октябре месяце Владимир провел последний путь своего отца. 22 декабря 2020 года в 11 утра страдание Владимира закончилось, и он отошел в вечность. Он завершил свой земной путь. Владимир оставил скорбящую жену, детей и 9 внуков. Я також від себе хочу дякувати всім друзям, що ви прийшли
разом знати з нами, це розділити цю скорб. Тільки Господь може потішити кожного із нас. Да, буде милість Господня на кожному із нас. Слава Господу. I'm going to try to keep it together, but I can't promise that. Hi, Pop. I know you're looking up, looking down on us, saying, why are you guys making such a big fuss? And we are because you're so loved and so already missed. When I think of my dad, I think of his contagious smile, his kind eyes, and his strong, strong spirit. He was the strongest man I knew, and definitely the funniest. I don't think I've ever been around him, even in the most serious situations, where he hasn't cracked a joke to ease the mood. It's unbearable to think you aren't with us anymore. Selfishly, I still want you to take you to your weekly appointments and make those annoying phone calls. What I'd give to be annoyed by it now. If you knew my dad, you knew he was a jack of all trades, a crafty fella. One time he made a smoker out of an old washing machine, and that was some of the best meat we've ever ate. He was the funnest dad growing up, taking us to the lake to grill, swim, and fish. I will always cherish those times with him as a kid. On December 22nd, God decided he needed my dad a little more than we did. That day, he flew with the angels to see Uncle Victor, his partner in crime, and his best friend, Grandpa and Ruslan. I'll never forget the memories we made, the stories you shared with me when we were driving to dialysis, and our laughs together. I still feel you here. You're in Victor with his love of food and his humor, the second funniest person I know. You're in me with the love to eat food. You're in Nat, her calm, collected, patient spirit. That's all you. And you're in Roman with his wise moves and frugal ways. And you're in everyone's heart here. You somehow touched. I love you, Dad. You finally are resting peacefully. No more pain, no more suffering. I imagine you're up there with your new legs and your whole body finally at rest. I just wanted to say thank you to Jaja Sasha and the Struk. I don't know where you're at right now, but thank you for being so kind to my dad. He always said you were a true friend, always so kind to him. And to Alan Gregoric, who made his way to Black Diamond in his big diesel truck to bring my dad his next catch. And to Nick Podulan, who always saved a fish for my dad. I so appreciate you. Rest easy, Papa. I'll always love you. I would like to dedicate this poem to my dad. It's just perfect to describe him and his situation. It's called God's Garden. God looked around his garden, and he found an empty place. He then looked down upon this earth and saw your tired face. He put his arms around you and lifted you to rest. God's garden must be beautiful. He always takes the best. He knew that you were suffering. He knew that you were in pain. He knew that you would never get well on earth again. He saw the road was getting rough and the hills were hard to climb. So he closed your weary eyelids and whispered, "It is time." It broke our hearts to lose you, but you didn't go alone. For part of us went with you the day God called you home. I love you, Papa.
Сестра Надя, для тебя, для твоей семьи, детям и всем, кто относится к этому родству, я выражаю глубокое соболезнование от нашей семьи. Вашу семью мы знаем уже 30 лет. И 30 лет я вас знал как добрыми людьми. И вправе сегодня перед лицем всего народа сказать, что Володя и для нашей семьи послужил в благословение. Я каждый раз говорю, когда кто-то послужит добрыми делами для служителя, то это записано всегда в памятной книге Божьей. И он послужил для нас в благословение. И я это вправе сегодня сказать в лице всего народа, который присутствует в этом зале. Нас люблю вспоминать слова этого стихотворения или песни, где сказано: «Нас утешает в жизни то, что мы в деснице Божьей, и все, что держит Бог, никто поколебать не может». Я желаю для вас, дорогая семья, чтобы десница святого Бога поддерживала вас, хранила вас, оберегала вас, и чтобы утешение от Святого Духа сопровождало тебя, Надя, твою семью и вас, дорогое родство, которое сегодня переживаете глубокую скорбь. Я не буду много говорить, понимая, что участников в таком служении есть много, которые пожелали бы сказать хотя бы несколько слов для того, чтобы ободрить своим словом тех, которые находятся в печали, скорби. Однако же, дорогие, мне положилось на сердце зачитать слово, которое записано в Откровении 7 главе. Я неоднократно это слово читал на похоронных служениях. Послушайте его внимательно. «После всего взглянул я, и вот великое множество людей, которого никто не мог перечесть из всех племен, колен, народов, языков, стояло пред престолом, пред Агнцем в белых одеждах и с пальмовыми ветвями в руках своих. И восклицали громким голосом, говоря: „Спасение Богу нашему, сидящему на престоле, и Агнцу“. И все ангелы стояли вокруг престола, и старцев, и четырех животных, и пали пред престолом на лица свои, и поклонились Богу, говоря: „Аминь, благословение, слава и премудрость, благодарение, честь и сила и крепость Богу нашему во веки веков. Аминь“. И начав речь, один из старцев спросил меня: „Сие облеченные в белые одежды, кто и откуда пришли?“ Я сказал ему: „Ты знаешь, господин“. И он сказал мне: „Это те, которые пришли от великой скорби. Они омыли одежды свои и убелили одежды свои кровью Агнца. За это они пребывают ныне пред престолом Бога и служат Ему день и ночь в храме Его, и сидящий на престоле будет обитать в них. Они не будут уже ни алкать, ни жаждать, и не будет палить их солнце никакой зной, ибо Агнец, который среди престола, будет пасти их и водить их на живые источники вод, и отрет Бог всякую слезу с очей их“. Еще одно место из Писания зачитаю, которое записано в Откровении также в 3 главе. Впрочем, это 4 стих. «Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернили одежд твоих и будут ходить со мною в белых одеждах, ибо они достойны. Побеждающий облечется в белые одежды, и не злажу имени его из книги жизни, исповедую имя его пред Отцем моим и пред ангелами его“. Дорогие, я думаю, что вы
неоднократно читали это слово из Библии, которое говорит о том, что Иоанн в своем откровении видел многочисленное число святых людей. И видел ангелов Господних, и старцев святых, и видел, которые совершали особенное служение перед лицем великого Бога. И Библия говорит в этой главе, которую я зачитал, где читал первое место Священного Писания, между Иоанном и старцем был диалог в отношении великого числа людей, которые были в белых одеждах и держали пальмовые ветви в руках своих. Кто они и откуда они пришли? Дорогие, и ответ был дан. Это те, которые убелили одежды свои кровью Анса. Они прошли через великие скорби, но они остались верны. Но самое главное, их одежды убеленные кровью Анса. И поэтому для них предоставляется царство. Они там больше не будут ни алкать, ни жаждать, их солнце не будет палить. И они будут всегда, всегда на злачных пажитях, и пастырем ихним будет Господь Иисус. Я иногда на похоронных служениях говорю о том, что мы иногда чувствуем нашим духом за многих людей, которые переходят в вечность, и говорим прямо. Это люди, которые удостоились уже Царства Небесного, и они будут со Христом. А за некоторых мы говорим, ну, утешаем родных, близких, но между людьми бывают разговоры. Я знаю, кто он, какие его дела, так дальше. Дорогие, я повторяю то, что я уже сказал в начале. Он, Володя, украсил свою жизнь добрыми делами. И добрые дела о нем будут говорить перед великим вечным Богом. Я зачитал место Священного Писания, которое говорит также о церкви Сардисе. Почему-то такое жалкое было положение этой церкви в те времена, когда даже Иоанн, будем говорить, отмечает эту эпоху этой церкви. Но однако же Христос сказал, что там есть только несколько человек, которые не осквернили своих одежд. Они будут ходить передо мною, потому что они достойны. Каждый раз, когда такие траурные служения проходят, я обращаюсь к тем, которые даже находятся в зале, и говорю, важно прожить так жизнь, чтобы быть достойным, чтобы одежды, которые нас Господь однажды одел, чистые, белые, святые одежды, чтобы они не были осквернены, и чтобы мы были достойны вхождения нашим перед лицем святого Бога. Я вам, дорогая семья, еще раз желаю божественного утешения, божественной заботы, и да будет рука дана для вас в помощь, для того, чтобы вы могли пройти в жизни всегда, проходили со святым и вечным Богом. А всем нам пожелаю, чтобы одежды наши мы хранили и достойно, достойно прожили нашу жизнь. Да поможет мне Господь достойно прожить, и каждый свою жизнь должен проверить, как он жил перед лицем святого Бога. Аминь.
траурне зібрання – це так, в пам'ять про брата Володимира, але це для нас живих. Це час, коли ми повинні самі задавати собі питання і самі отримувати на їх відповідь. Ці дні так швидко пролітають, роки повз нас. І я дивлюся сьогодні на тіло і думаю, а нас розділяють чуть більше 10 років. Одного разу, коли татові моєму виповнилось 85, я запитався в нього, це багато? Він сказав, один день. Один день прийде в нашому житті. І тоді залишиться тільки пам'ять, а з нами наші справи. Давайте будемо завжди пам'ятати про це. Зараз я запрошую, будь ласка, Ема Мельник заспіває пісню, потім брат Славік Галян і брат Саша Мельник коротенько поділяться словом. Група сестри Лєни заспіває пісню, Оксана, сестра, розкаже вірш, Емлі і Еліна пісню заспівають, і брат пастор Куксюк Василь скаже слово. Будь ласка. Красные в небе узнаю, глазами небесами.
Мы так співаємо: «Слава Богу, за все Ему слава, Он имеет на это право». И за таке собрание Ему слава. Мы ще так співаємо часто братською групою: «Ничего просто так не случается. Контролирует Бог каждый шаг. Если что-то не получается, это значит, что нужно так». Бог, Він пише програму нашого життя і навіть і не советується з нами. Він лучше знає за нас, що треба для нас. І слава Йому. Ще такий псалом буває, ми його будемо співати: «Я йду по земной тропе, время вышло, очень скоро кончается день, очень быстро». От ми тут знаходимося на цій землі, в цьому залі, і Господь кожному з нас завів стрілку. І коли вже дзвінок зазвонить, Господь до себе позове. Я, користуючись такою нагодою, хочу виразити своє співчуття для сім'ї Володі. Ми його там на Старому Городі називали Владиком, таке наше місцеве. Там ми проводили молодость, товаришували. Він так ближче для нас Владик. Всі вінницькі знають, старогородські, хто це такий Владик. Він послужив благословінням, можна сказати, для мене особисто, я це хочу засвідчити, тому що в його характері є отаке дуже общительний, отзивчивий і услужливий. Знаєте, є такий услужливий характер, що його довго не треба заводити, не треба його довго приглашати, він дуже скоро відзивається і готовий компанію тобі составити. Якщо якесь молодіжне діло, якась навіть там поїздка чи щось треба зробити ділом, то Владика довго не треба було просити. У мене були з ним такі поїздки, старші люди поручали з церкви там Молдавію кілька разів, я його брав з собою як ковдрайвера, тому що я йому довіряв, він молодший був, якраз він отримав права, і я собі спокійно сплю, він їде. На Західну Україну кілька разів їздили з ним, і Тернопіль, і Львівщина, і він з цим справлявся, я йому довіряв. Навіть я йому свою машину довіряв, коли і мене не було. Йому треба було, він десь попросив. От він такий був чоловік. І ще навіть, коли я женився, він допомагав під час мого весілля і палатку строїти. І це не треба було його, я ж кажу, дуже вговарювати. Такий був дуже общительний. От така посмішка на його лиці, як на цій фотографії. Отак він легко підходив, здавалося, до нелегкого діла. Ну, я хочу перед тим, як ще коротко скажу, прочитати слова, які записані в Откровенії, 14 глава. «І услышал я голос с неба, говоривший мне: напиши, отныне блажены мертвые, умирающие в Господе. Ей говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними». Я радий, що Владик вмер в Господі, він мав віру. А верующий в Сына Божия имеет жизнь вечную, а неверующий в Сына Божия не имеет жизни, но гнев пребывает Божий на нем. Неверующий, він вже осужден. Владик був верующий чоловік, він завжди серед людей віруючих знаходився. Я такий хочу один такий епізод, він був смілий і навіть ризикований, такий, що навіть не всякий би на таке наважився. Як коли він женив свого старшого брата Віктора, а Віктор брав мою сестру двоюродну, а Віктор якраз півсрока відбув в заключенні, він за відказ від присяги отримав 4 роки, 2 роки відбув, і потім йому хімію дали. Він там в Червонограді на Львівщині відбував. Ну, а в нього женітьба, він якби договорився з невестою, тюрма помішала, потім вже приїхав женитися. І поліціянти дали йому повістку прийти Віктору, щоб він завтра весілля, а сьогодні треба прийти туди, в поліцію. І переживання можуть затримати, можуть не пустити. Він відпросився там, де він відбував цю хімію. А Владик каже: «Я піду за тебе», тому що пишеться Григорук Віктор Петрович, ініціали ВП, і Григорук Володимир Петрович, теж ініціали такі самі. Він бере цю повістку,
І під відом Віктора, як ні в чому не бувало, так з улибочкою приходить, а вони до нього паспорт покажи. Він показує, так ти ж Володимир. Ну, а тут же ж написано ВП, звідки я знаю, що ви хочете Віктора? Я ось прийшов, і так протягнули время, весілля відбули, і воно якби себе підставив, закрив брата свого. А потім, знаєте, от скільки приходилося в житті, навіть вже от пройшло время, приїхали ми тут в Америку, він раніше, я пізніше, і він допомагав з машинами, допомагав, він там знав, де ті джанки, вже тут раніше взяв англійську мову. Ну, був такий практичний хлопець. І я дуже, ну, маю приємні спогади за нього. Я хочу сказати, ви мали доброго батька, він заботився за вас. Ви мали доброго діда. Надя, ти мала доброго чоловіка. Я знаю, що ти це знаєш, мені не треба тебе переконувати, бо він такий був. Оце я такий природна риса характера. От така людина, знаєте, я ж кажу, з ним дуже легко було зговоритися. Не треба було його довго запускати і заводити, він з півоборота заводився на всяке добре діло. І я хочу вас потішити, виразити своє соболізнування, хай Господь вам допоможе. І за все йому слава. Мир вам. Мы приехали с Монтаны с моей женой Лилией. Меня зовут Николай Каширец. Так слышу, что есть возможность чуть засвидетельствовать, то и я хочу чуть засвидетельствовать о Володе, Вове. Я его называл Вова. 30 лет назад мы жили в Лос-Анджелесе. И тогда, когда мы раньше приехали на 4 месяца, и к нам приехало тогда 7 семей где-то так в одно время. И одной семьей была семья Володи и Нади. Они чуть пожили в нас в двухкомнатном апартменте, и потом уехали в город Викторвилл. И что мне запомнилось? Я знал Володю и Надю еще с времен Винницы. Мы были в них много раз в гостях там на... Я не помню, на каком этаже, там две квартиры были, но там мы собирались с молодежью часто. Ну, моя жена меня, то она винницкая сама. И что Библия говорит? «И взирая на кончину их жизни, подражайте вере их». Я особо, ну, жили мы на расстоянии, мы были Лос-Анджелес, Сакраменто, Монтана, Мизула, а они жили здесь, в Сиэтле. Но я часто приезжал к ним в гости, даже очень жалею, что из-за вот этого ковида, когда 7 сентября у нас было anniversary, 35 лет мы приезжали, хотел видеть Володю, но не получилось так, это самое, сожалею. Я всегда приезжал, и много мы так беседовали, потому что, как Славик говорил, он ну, какой-то мирный, добрый человек, общительный. Когда первые иммигранты приехали, вот, и были в нас, было как-то сами неустроены, и как-то непонятно, куда мы попали в эту Америку, что делать, языка не знаем, как-то сложно. О, и многие из тех, кого я как бы принимал, ропщу, зачем я выехал, о, то солнце не с той стороны всходит, тут у вас красивые горы, а там лос-анджелесские они такие серые, мертвые горы. И солнце не там сходит, какая-то дымка, и то проблема, надо назад возвращаться. Но Володя был... Человек, который смело, весело смотрел в будущее. Есть такое там о жене в 31 главе притчи. Весело смотрел в будущее. И мы с ним как-то вот вместе говорили. И потом должна была быть конференция. Вот самое главное, почему я захотел сюда выйти за свидетельство. Конференция первая славянская. С Вашингтона приехали. С Сакраменто много приехали. Тогда я познакомился с многими служителями. И я поджидал, где-то Володя должен быть. Он приехал на Вольсвагене такой еще старом, где-то они с Викторвилла приехали. Не помню уже за Надю, но, по-моему, ты была тогда тоже.
И что интересно, он рассказывает, что как Бог благословил, там как-то бензин ему даром залили. И когда уже мы сидели, первый раз познакомились с этими Давидюками и другими старыми, Куц, Йонко, там были служители старые еще, первые старые служители. О, и когда был сбор, то Володя выписывает чек. Как-то он взял деньги в украинском банке, и он подписал «Помилованный грешник». О, и я это так для себя взял, во внимание, я много проповедую, 35 лет, «Помилованный грешник». Я думаю, как это правильно. Я так смотрю по жизни, ну мы не лучше других. Мы такие же, как прочие люди. Так же болеем, так же умираем. Но самое главное, мы помилованные Господом Иисусом Христом. Он пострадал за нас. Мы имеем надежду. И я надеюсь, что придет время, там когда-то в Покобытии. И я встречу Володю там, в небесах. Потому что я один из тех, кто за Христом следует. Я один из многих, чьи пути, дороги ведут к Господу Иисусу. И там я буду вместе с Ним. Так как Володя, помилованный грешник, как верно сказано, оно запомнится надолго. И вы помните все, я себе это говорю, помните, мы помилованные грешники. У нас нет никакой заслуги. Заслуга наша, что Бог даровал нам веровать, что Иисус Христос есть Сын Божий, что Он умер и воскрес. И Он сказал, там, где я, и тот, кто служит мне, будет там же. И я надеюсь, что будет так, и верю в это. Пусть Бог благословит вас. Надя, мое соболезнование. Жалею, что я не увидел его живого. Я так этого хотел, я стремился. Я часто вот хотел, чувствовал, что может что-то случиться, но не получилось. Но будем надеяться на встречу в небе. У меня все. Аминь. Мир вам, братья и сестры. Мы с Вовой или с Владиком, как вот Славик сказал, были зятями в одной семье. Он старший зять, я был, а я есть самый меньший зять. И я Владика знаю очень давно. Я еще сейчас вот сижу, вспоминаю, мне, наверное, было лет 12. И он с молодежи, как вот Славик говорил, у него не было такого, чтобы не поехать. Я помню, они приезжали, мне кажется, мой брат шел в армию. Я вот первая встреча у меня была с Вовой тогда, это, я даже не помню, это, наверное, 81 год, когда я первый раз с ним познакомился. Потом помню их свадьбу. А потом, когда я пришел в эту семью, вы знаете, мы жили все в одном подъезде, они жили на втором этаже, мы на девятом этаже жили. Знаете, это был, я вот себе сейчас вспоминаю, и если в их квартире было тихо, то значит их не было дома. Но если они были, то в них кто-то постоянно приходил, кто-то был, гости. Он настолько, ну, был открытый, гостеприимный, вообще семья Надя, Вова. До них как-то вот люди, постоянно кто-то приезжал, кто-то приходил. И знаете, это мы сейчас здесь в Америке, там по телефону позвонить, спросить, кто-то есть туда. У них был телефон квартиры, а у людей мало у кого были телефоны. Люди ехали, и он всегда был, я никогда не помню, что он, ну, что-то, он всегда был щедрым. Что-то придешь к нему, он всегда готовый чем-то угостить, что-то рассказать, что-то помочь. Знаете, всегда он был жизнерадостный. Я сейчас вспоминаю, так прохожу жизнь. Я помню, когда мы приехали в Америку, конечно, мы приехали где-то, наверное, 2,5 года позже за них. И, конечно же, Вова с Надей, с маленьким Романом, было, наверное, 2 недели Романа было, да, Рома? Где-то так примерно. Мы даже, это для нас был сюрприз, мы приехали, родители, у нас целая толпа, маленький ребенок в доме. И знаете, ни ноты ропота или какого-то негодования. И так в этой квартире тесно, в этом Спринвуде они жили. Он никогда не жаловался, никогда не скупился. Знаете, этот человек был добрый и всегда радостный.
Последние годы, когда он болел, я удивлялся ему. Он бывало заезжал к нам, и у него всегда улыбка на лице. Я смотрю, он еле идет. Где-то приехал с этого госпиталя, с Даяласа, или другие процедуры проходили. Он всегда улыбался, всегда у него был оптимизм. Всегда что-то он там, ну, какие-то у него идеи, что-то он всегда делал. Был человек, который никогда не унывал. И никогда, самое главное, он никогда не жаловался на свои болезни. Он даже, мне показалось, он даже не любил говорить о своих болезнях. Он не любил это рассказывать. Он всегда что-то спрашивал. Знаете, я сочувствую, Надежда, тебе, Витя, Инна, Наташа, Рома, ваш папа, не только был добрым для окружающих, я знаю, что он заботился для вас. Я знаю, что он старался помочь детям, сколько он мог только. Мой папа ушел уже чуть больше, чем 16 лет назад. Вы знаете, я вам хочу сказать, что даже пройдут годы, вы уже все взрослые, у вас есть свои семьи. Но вот этого момента бывает не хватает с отцом поговорить. У меня нечем вас утешить, я жалкий утешитель, как Слово Божие говорит. Но я хочу прочитать несколько стишков из Псалтыря. Просто хочу оставить вам на память, как утешение. В 67-м псалме, 6 стих, говорится так. «Отец сирот и судья вдов, Бог во святом своем жилище». На небе есть Бог, которому не безразличны сироты и вдовы. И другой стих с 54-го псалма говорит, с 23-го стиха. «Возложи заботы твои, и Он поддержит тебя. Никогда не даст Он поколебаться праведнику». Ваш папа ушел, Надежда, твой муж ушел. Но помните, что на небе есть Отец. И все свои заботы возложите на Него. И Он поддержит вас. Самое главное в жизни, когда вы будете, когда мы будем жить в этой стране или где бы то ни было, нам остаться верным. Остаться тем праведником. Если мы будем таковы, то Он никогда не даст нам погребаться. Да благословит нас Господь и утешит. Мы сейчас споем с группой песни, пожалуйста.
ожидании минут подходящих, а из глаз моих слезы текут, слезы счастья. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет. Небеса, небеса, небеса я увижу. На земле меня ждет лишь земля, тело трение. На небе меня ждет спасение. Смерть стучит мне рукой по плечу, торжествуя, а душа аллилуйя поет, аллилуйя. Смерть ты можешь забрать, только брат, но не больше. Надежный Господних руках я не брошу. Зря доносится сквозь темноту вой шакала. Смерть давно Иисусу Христу проиграла. Над пыльной землею раскинулось небо, манящее взор чистотой голубой. Красивое небо, и где бы ты ни был, оно постоянно, всегда над тобой. Глубокий контраст между небом и землею. Там в небе всегда чистота и покой. А здесь, на земле, нету места покою, заполнено, занято все суетой.
Там в небе свобода, не знают там горя, не знают болезней, ни слез, ни тревог. Там слезы туманить не будут уж взора. Сам Бог эти слезы рукою отрет. А здесь, на земле, слезы льются ручьями от горя, предательства и от разлук. А в небе, там радость без края. Никто там не ведает всех земных мук. На небе не будет богатых и бедных. Нужда никакая туда не войдет. А здесь, на земле, этой пыльной и серой, надменность и скупость и жадность живут. Над пыльной землею раскинулось небо, манящее взор чистотой голубой, красивое небо. И где бы ты ни был, стремись в это небо, там вечный покой. Ты нами,
Мир вам, дорогие друзья, все, кто присутствует здесь, также семья Григорук и вся ваша большая родня. Григоруки, Григоренки, потому что это затрагивает не только одну какую-то семью. И понимая то, что сестра Надя, расставшись с мужем, больше будет обращаться уже к вам, Григоренки. Такова жизнь. И, конечно, хотелось бы, понимая эту ситуацию, сказать детям, чтобы вы больше, может быть, много уделяли внимания маме. Вам нужно будет уделять еще больше. Поэтому примите соболезнования от моей семьи, от нашей церкви. Это родня, я бы сказал, большая, и она имеет очень большое, и имела большое влияние в нашей церкви. Много служений завязано на этом семействе. Поэтому пусть Бог даст вам утешение. Мы, как верующие люди, мы живем верой, и мы имеем надежду. Есть русское выражение, но оно мирское. Надежда умирает последней. Но для верующих людей, я хочу сказать, надежда не умирает. Надежда не умирает, потому что наша надежда на Господа, который умер и воскрес. И Ему слава. Поэтому, живя этой надеждой, Библия говорит, что она не постыжает. Христианская надежда, она не постыжает. Знаете, этот год очень сложный, и он сложный не только... Он сложный для всех. Эта сложность пришла на всю землю. Это... 18-е похороны в этом году, на которых я только был или есть. Только в нашей церкви 16 похорон. И только 3 похорона в этом месяце, в декабре. Я думаю, что примерно такая ситуация, она примерно по всем церквям. Но мы должны одно понимать, что наша христианская надежда, она созидается или строится на том, что мы пришли в этот мир по воле Божьей на какой-то период времени, и мы его оставим. Знаете, я поймал себя на мысли, что когда я ехал в Америку, и вот даже анализируя, сколько было Владимиру лет, когда он сюда приехал, это был молодой человек, и молодая семья. И я ловлю себя на мысли, что когда я ехал в свои 35 лет сюда, то я вообще-то не рассчитывал умирать. Такое впечатление, как будто бы мы не ехали сюда умирать. Но прожив 30 лет,
Я 18 прожил. Я понимаю, что время идет, и это путь всей земли. И это неизбежно. Я хочу прочитать место Писания, которое написано в Деянии апостолов. Это 17 глава. Это проповедь апостола Павла, которую он говорил в Афинах. Он сказал так. Он, то есть Бог, от одной крови произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитанию. Ученые пытаются найти какую-то генеалогическую линию, ветвь для разных народов и разных рас, что они как будто бы произошли от каких-то других корней, но до сих пор не нашли. Потому что Писание говорит так, Бог произвел от одной крови. От одной крови. Поэтому у нас у всех одна кровь. Потому что пришли от Адама. И Он назначил предопределенные времена и сроки, и пределы. Он определил время. Он привел нас в этот мир, Он назначил это время. Мы знаем наш день рождения, и, наверное, к счастью, что не знаем нашего дня смерти, но все понимаем, когда мы приходим на такие траурные события, мы все понимаем, что мы люди временные. Мы часто называем это разлукой. Когда мы говорим о христианских похоронах, когда мы говорим о людях, которые умерли в Господе, мы можем с уверенностью сказать, что это разлука, это расставание. Иисус Христос сказал слова, что верующий в Меня не умирает, они переходят. Это переход из одной реальности в другую, с одного состояния в другое. Я помню, читал такой буклет в одном из госписов, когда умирал один из моих служителей. Я читал там буклет. Эти слова запали в мое сердце. Когда на этом стороне берега сказали, он исчез или ушел, на другой стороне сказали, он появился. Он перешел из смерти в жизнь. Конечно, это надежда и это упование только для верующих людей. И за это благодарение Богу, что мы имеем эту надежду. Бог сказал в своем слове, записал, то есть апостол Павел передал эти слова, для чего он определил эти времена, сроки и пределы обитания. И наше жительство в Америке или переезд сюда, это тоже есть часть Божьего плана, большого, гениального плана. В этом плане мы исполняем каждый свою роль. Каждый имеет свое место. И у Бога для каждого из нас есть своя его воля. Поэтому Писание говорит, чтобы мы познавали, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. 27 стих. Для чего? Дабы они искали Бога, не ощутят ли Его. Что значит искать Бога? Вы ищете Бога? Библия говорит, что до тех пор, покуда не найдут и не ощутят. Состояние человека ищущего – это занятое сердце, мысли, желания и вся жизнь. Я ищу. Ищу чего? Есть люди, которые ищут удовольствие. Есть люди, которые ищут своих амбиций. Есть люди, которые ищут Бога. Послание Римлянам говорит о людях, которые не заботились иметь Бога в разуме. Бог предал превратному уму делать непотребство.
это тяжелое состояние. Но, дорогие, для нас есть Божья воля, дабы они искали Бога. Это кто они? Мы входим в эти «они». Я могу поставить свое имя туда? Снова же таки, могу ли я сказать, что я его нашел, ощутил? И я уверен, что большинство из вас, находящихся в этом зале, могут подтвердить это и сказать: «Я нашел». Это уверенность. Уверенность в том, что Иисус Христос умер за мои грехи. Что Иисус Христос воскрес, и я воскресну с Ним, потому что я умер с Ним. И если я с Ним умер, то с Ним и воскресну. Поэтому для меня эта жизнь – это исполнение Божьей воли, Божьего назначения, для того, чтобы остальную часть моей жизни не просто провести, а проводить с Ним, с тем, кого искал, кого нашел, в ком утвердился и для кого живу. Аллилуйя! 31 стих. «Ибо Он назначил день». Бог назначил день, в который будет судить вселенную. Поэтому это должно заставлять или побуждать людей Бога искать и найти ответ, почему я живу на этой земле. Что я делаю здесь? Почему Бог жизнь дал мне? Почему до сих пор Бог еще терпит меня на этой земле? Почему Владимир ушел, а я еще живу? Ведь если все от Бога, и я Божий, то у Бога есть для меня какое-то определение. Есть определенная работа, которую я должен исполнить. Есть определенные задачи от Него, которые я должен сделать на этой земле. Благослови нас Бог это понимать, потому что Бог назначил день, в который будет судить вселенную. Псалом 89. С 12 стиха. «Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое». Там выше написано, сколько дней нашей жизни. Брат Владимир не дотянул до этого срока. Лет наших 70, при большей крепости 80. И 12. «Научи нас так счислять». То есть не просто считать, научиться жить, научиться так проводить время, чтобы наше сердце стало мудрее. На скольких похоронах уже вы были? Практически на каждых похоронах звучит этот псалом. Насколько мудрее мы стали? Научи нас исчислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. А зачем нам мудрое сердце? Если мудрый и глупый также умирают, на том же кладбище хоронят, в такие же гробы ложат. Суть мудрости и глупости заключается в том, как нам пред Богом предстать, с каким сердцем, с каким ответом, с какой надеждой, с каким упованием. Поэтому благослови нас Господь, чтобы нам строить нашу жизнь, как Иисус Христос сказал в притчу в Матфея, 5 глава, 6, как Он сказал: «Тот, который строит свой дом на песке или на камне». Пусть Бог, еще раз прошу Господа о том, чтобы Он утешил вас этим упованием и надеждой, чтобы вся ваша семья была сохранена Господом до Его пришествия для вечной славы, чтобы вы могли встретиться с вашим Отцом. Богу да будет слава. Аминь.
наше зібрання приходить до закінчення, бо ми знаємо, коли цей наш земний намет, оця оселя, зруйнується, і ми ось бачимо це сьогодні перед нами наяву, але ще буде один момент, шановні друзі, брати і сестри, в час, коли труба Господня над землею прозвучить, і як вічного дня ранок засія, імена усіх спасенних сам Ісус оголосить. Там по милості Господній буду я. І я бажаю кожному з вас, щоб ви могли сміливо произнести ось цю останню стрічку. Там по милості Господній буду я. Зараз я запрошую ще, щоб Льоня і Ліна заспівали пісню, потім діти Дігтяр, слайди, подивимося і заключна проповідь. Шановна родина, звичайно, ми вас не знаємо так, але чуємо свідоцтва, які сьогодні є на цьому похоронному служінні. Хочемо також вам висловити наші співчуття. Ми буквально декілька годин тільки з Каліфорнії, Сакраменто прилетіли. Самі ми з України, зараз трудимося в Чехії, в Празі. Цей рік для нас був також дуже важким. Протягом одного року троє близьких людей відійшли з цієї землі. Це наш тато, мама і мій брат. І ви знаєте, коли я чув ці свідоцтва гарні про вашого тата, про чоловіка, про близького, хороші свідчення, він був добрим чоловіком, багато добра робив. Але ви знаєте, одне, що ми знаємо, що наші батьки, які б скільки добра б нам не зробили, але вони вічно з нами не будуть. Вони залишають нас. І тому ми не знаємо, на який час вони дані тут для нас на землі. Але Отець Небесний, в Слові Божому написано, що Він вічною любов'ю полюбив нас. І навіть коли не стає з нами близьких, які любили нас, які дарували свою любов для нас, в нас є Отець Небесний, який продовжує любити нас. Хай Божа любов утішить ваші скорботні серця. Ми заспіваємо пісню. Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, Він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, Він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси, твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, Він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, Він допомога,
в нем успокій твої душі.
Євангеліє Луки, 16 розділ, з 29 віршу. Авраам сказав йому: «У них є Моїсей і пророки, пусть слушають їх». Он же сказав: «Нет, отче Аврааме, но если кто из мертвых придет к ним покаяться», тогда Авраам сказал ему: «Если Моисея и пророков не слушают, то если бы кто из мертвых воскрес, не поверят». Слава нашему Господу Иисусу Христу! Шановні брати і сестри, наше зібрання траурне приходить до закінчення. Слайд-шоу будуть показувати, коли ми будемо проходити і прощатися, або віддавати шану для нашого брата, будемо виражати співчуття для родини. І я також хочу виразити вам співчуття, шановна родина, сестра Надя, ваші діти, вся ваша родина. Ми глибоко-глибоко вам співчуваємо. І від церкви Славі Gospel Church, особисто від себе, від сім'ї своєї. І ми розуміємо, що у ваше життя прийшов непростий час. Чоловік, тато, відійшов у вічність. Ви жили разом з сім'єю, і у вас була можливість, ви її мали, спілкуватись, говорити, підтримувати одне одного, співати, молитись. А тепер у вас цієї можливості не буде, тому що чоловік твій, Надя, і тато ваш, діти, у вічність відійшов. Його вже не буде на цій землі. І я розумію, що ви мали гарні часи в своєму житті, спілкування, благословені, і ви будете про це пам'ятати. Так написано в Божому Слові, що людина народжується на цю землю, і її життя дуже коротке. І у Іва є написано, як іскри, які устремляються уверх. Шановні, навіть не полум'я. Я думаю, що ми всі бачили, коли вогонь горить, і іскра з'являється на декілька хвилин, можливо. На одну мить її не стає. Це життя людини в порівнянні з вічністю. І то, напевно, це ми не можемо навіть уявити, що таке вічність. І чоловік твій, Надя, і тато ваш, шановний, він залишив у вашому серці. Його життя пройшло на цій землі, і як в іскрі є невеличке світло і трошки тепла. І ви будете пам'ятати про це, тому що ви прожили з ним разом. Ви переживали радості, труднощі проходили в житті, ви допомагали один одному, і ви жили разом. А тепер ви будете жити надією на зустріч з Ісусом і з вашим татом у вічності. Хай Бог благословить вас, хай Господь потішить вас. Я хотів би коротке слово прочитати для вас, особисто для вас, родина. Це 19-й псалом, 2-й вірш. Будь ласка, послухайте ось цей текст із Божого слова. 19-й псалом, 2-й вірш. «Да услышит тебя Господь в день печали, да защитит тебя имя Бога Иаковлева». Я ось читав цей текст із Божого Слова і роздумував над ним. І хотів би, щоб ви почули це, шановні. Я хотів би, щоб ви зрозуміли це. Божий чоловік звертається в молитві до Господа. Можливо, він за когось молився. І він каже: «Да услышить тебя Господь в день печали». На що він звертає увагу? Що в житті людини прийшов день, і там є печаль, там є смуток. І коли ми говоримо про печаль, то логічно було б написати, або логічно було б сказати: «Да
утешит тебя Господь день печали. Але тут написано, да, услышит тебя Господь день печали. А что это значит, шановні? Я сьогодні звертаюсь до вас. У ваше життя прийшла скорбота. У ваше життя прийшов сум, печаль прийшла на російській мові. Прийшла печаль. І ми всі, коли проходимо такі періоди в нашому житті, ми хочемо пережити утішіння. Ми хочемо, щоб люди нам казали добрі слова, і це правильно, ми маємо це робити. Але так важливо, щоб нас або вас сьогодні потішив Господь. І тут написано, щоб отримати утішіння до Бога, від Бога, шановні, нам треба до Нього говорити, щоб Він нас почув. І я сьогодні звертаюсь до вас, Надя, ваші діти. Будь ласка. Біблія каже, да услышить тебя Господь день печалі. Коли прийшло ось це переживання в ваше життя, коли прийшов день печалі, коли прийшла скорбота в ваше життя. Шановні, відкрийте своє серце для Ісуса. Ми розуміємо, що болить. Ми розуміємо, що важко. Розуміємо, що сльози на очах. Це правда, шановні. Це непростий час в житті. Але тут написано, щоб Господь почув, треба до Нього говорити. Або треба до Нього молитись. Треба казати Богові те, що є в серці, що вас болить, що вам не вистачає чоловіка, тата не вистачає. Це треба Йому казати, браті і сестри. І написано, що коли Він почує, да услышить тебе Господь день печалі. Коли ми відкриваємо своє бажання перед Ним, коли ми виливаємо перед Ним душу свою, і коли Він почує, написано, да защитить тебя ім'я Господа Бога Іаковлєва. Прийде допомога. Прийде допомога від святого Бога. Прийде утішіння, тому що ми читаємо Боже Слово. І в Біблії написано, що Дух Святий, Він є утішитель. Але ми маємо відкрити своє серце перед Господом. Ми маємо виливати свою душу перед Богом. І вічний святий Бог, який на небесах, вічний святий Бог, який полюбив нас любов'ю вічною, вічний святий Бог, який сьогодні є серед нас Святим Духом, якщо ми відкриваємо свої бажання перед Ним, приходить Божий мир, який превище всякого розуму. Да услышить тебя Господь в день печалі. Візьміть це слово в серце ваше. І я вірю, Господь обов'язково прийде і потішить, тому що Він є вірний, Він достойний слави. А ім'я Бога буде благословене. Шановні, коротенько звертаюсь до всіх нас, присутніх в залі. Ми вже сьогодні чули, що краще приходити в дім плача, тому що ми можемо щось взяти для себе, для своєї душі, для свого серця. Я хотів би сьогодні, щоб Бог проговорив до всіх нас. Я прочитав текст із Божого Слова. Це слова Ісуса Христа. Хтось її називає притчею, хтось її називає історією. Але про це говорив Ісус. І Ісус Христос говорив про дуже серйозні і важливі речі. Жили люди на землі. Це стосується всіх, але Христос говорив за двох. Жили дві людини на цій землі. І в цих двох людей було три положення в їхньому житті. Вони жили на цій землі. Вони померли на цій землі, і вони вічністю перейшли в вічність, або там стали бути в вічності. І самий важливий період із цих трьох частин – це вічність. Це вічність. І вічність Ісус Христос показує для людей, які живуть на землі, Він показує, що вічність, шановні, залежить не від того, як пройшли похорони. Помер бідний Лазар і помер багатий чоловік. І написано, що похоронили і одного, і другого. І вічність або долю вічності не определяє похоронне служіння.
Ми дякуємо Бога за мирний час, за благословений час, що ми можемо провожати наших рідних і близьких отак благословенно, маючи зібрання, славлячи Бога, величаючи Його, дякуючи за спасіння. Це Божа милість, це Божа благодать. Але не похоронне служіння вирішує долю вічності. А що вирішує долю вічності? Життя людини. Написано, що жив бідний і жив багатий. Прийшов час, вони померли. І ось доля вічності їх була зовсім різна. Зовсім різна. Один був в раю, або був на лоні Авраамовому, а другий попав в пекло. І сьогодні ми живі на землі. Люди, шановні, ми маємо думати про це, як ми маємо жити, і де буде наша вічність. Де буде наша вічність? А що вирішує нашу долю, браті і сестри? Що може вплинути на нашу долю, щоб наша доля була, або наше життя було в вічності? Що може вплинути на наше життя, щоб ми були у вічності? Багатий чоловік, коли він був в пеклі, він звертається до Авраама, каже, в мене там є 5 братів. 5 братів. Він реально поняв, що є вічне життя, там же реальність. І він каже, отче Аврааме, пошли. Ось пошли Лазаря, хай він там засвідкує їм, щоб вони не попали в це місце мук. І що для нього каже Авраам? Я думаю, що це дуже-дуже важливі слова. І він каже, Авраам сказав йому, у них є Моїсей, і пророки пусть слушають їх. Що це значить? Що люди, які живуть на землі, у них є можливість, у них є шанс попасти в Небесне Царство або бути на лоні Авраамовому, так як написано в цьому місці. А як туди попасти? Direction, як туди попасти? І це Ісус Христос цю притчу розказує. І Він каже, Авраам звертається до нього і каже, що на землі, де живуть люди, у них є Моїсей і пророки, і вони мають їх слухати. Що це значить? Це значить, що люди мають Боже Слово. Люди мають Боже Слово. Браті і сестри, і Боже Слово – це велике-велике благословіння для людства. Чому? Тому що через Боже Слово ми пізнаємо Бога, ми познаємо істину, пізнаємо те, що Бог хоче для нас сказати. І це є дуже важливо, дуже важливо. І наше ставлення або ставлення людей до Божого Слова, воно определяє вічність людей. Ставлення кожної людини до Божого Слова, воно определяє, де буде людина в вічності. І апостол Петро пише в своєму посланні і каже, що ми маємо вірніше пророческое слово. І ви хорошо ділаєте, що обращаєтесь к нему, як світильнику, сіяющому в темному місці. Доколі не почне розсвітати день, і зійде звізда світлая і утрення. Боже слово, яке Бог залишив для людей. І якщо ми його маємо, якщо ми його слухаємо, якщо ми в нього вникаємо, шановні, то в нашому серці, з нашого серця темрява піде, уйде темрява, а прийде світло, тому що Ісус Христос сказав, що я є світло для світу. Я є світ, так казав Ісус. І ми згадували оці святкуємо дні народження Ісуса, згадуємо про те, що світло прийшло в цей світ. Народ, сидящий в тьмі, увидів світ великий, це Ісус Христос, це Божий Син. І Петро каже, що ви дуже добре робите, якщо ви звертаєтесь до нього. Чому ми маємо звертатись до Божого Слова? Авраам каже, якщо вони хочуть бути в вічності, якщо вони не хочуть попасти в пекло, є Боже Слово. Звертайтесь до нього. І Ісус Христос каже, і слідуйте Писанню, ібо ви через них думаєте мати життя вічну. А вони свідетельствують обо мені. Це те, про що говорив Авраам. Є
Слово Боже. Воно як світильник. І якщо ми думаємо про вічність, якщо ми думаємо про вічне життя, або людина думає про вічне життя, вона має досліджувати Слово Боже. Вона має звертатись до Божого Слова. Ісус Христос в об'явленні каже ще більше. Блажен читаючий, блажен слушаючий і блажен ісполняючий. А що ісполняючий, браті і сестри? Слово Боже. Слово Боже. Блажен читаючий, блажен слушаючий і блажен ісполняючий Слово Боже. Тому що ми думаємо мати вічне життя. І якщо ми думаємо мати вічне життя, то ми маємо Слово Боже виконати в своєму житті. А якщо ми не захочемо слухати Божого Слова, а якщо ми не захочемо його виконувати в нашому житті, Ісус Христос одного разу сказав, «Отвергаючи мене і не приймаючи слов моїх, має суддю себе, слово, которое я говорил, оно будет судить его в последний день». Це те, про що говорив Авраам. Є закон і пророки, є Слово Боже. І люди, які хочуть мати спасіння, які хочуть бути в Небесному Царстві, вони мають звертатися до Божого Слова. Вони мають читати його, слухати і виконувати. А якщо не хочуть цього робити, то Авраам каже, навіть би, якщо мертвий хтось воскрес, навіть би, якщо якесь чудо сталося, якщо люди не хочуть реагувати або звертати увагу на Боже Слово, у них немає шансу, шановні, немає. Тому для нас сьогодні так важливо, як ми віруючі люди, ми маємо Боже Слово мати в нашому серці. Ми маємо звертати увагу на Слово Боже, щоб це слово виконати в нашому житті. І якщо ми будемо виконавцями Божого Слова, виконавцями, ми вже сьогодні чули про це, браття говорили, то ми будемо будувати дім свій на камені. І ми ніколи-ніколи не будемо посоромлені. І прийде час, коли наше життя закінчиться. І коли ми перейдемо у вічність, так як наш брат сьогодні, шановний, якщо ми слухалися Божого Слова і виконували його в своєму житті. І Ісус Христос, Божий Син, Він нас зустріне там в вічності. І ми будемо з Ним по віки віків. Хай Бог утішить нас і благословить. Шановні, ще виражаємо вам співчуття. Ми зараз будемо молитись. Будемо молитися за вас. Ми молилися і ще будемо молитись. Хай Бог утішить вас Святим Духом. Хай Божий мир і Божа благодать буде в ваших серцях. Відкривайте свої бажання перед Богом. І я вірю, що утішення від Святого Духа прийде у ваше життя. Навіть тоді, коли у вас день печалі, навіть тоді, коли скорбота в ваших серцях. Хай Бог потішить вас і благословить. Давайте піднімемося на наші ноги, звершимо молитву і прославимо Господа. Ти достойний хвали і слави. Ти достойний подяки, хвали і поклоніння. Господь наш і Бог, Творець наш і пастир, величить Тебе душа наша, і ми Тобі вклоняємось. Величить Тебе душа наша, і ми смиряємось перед Тобою, Господь. Ми щиро-щиро Тобі дякуємо за спасіння, яке ми маємо в Ісусі. Ми щиро-щиро Тобі дякуємо, що ми умиті Твоєю святою кров'ю, Ісус, слава Тобі. Ми щиро-щиро Тобі дякуємо, Боже, що ми в Твоїй церкві. Що ми Твої діти, Господь, слава Тобі. Ми щиро Тобі дякуємо, що Ти є наш Батько. І ми сьогодні зібрались, Отець, в ім'я Ісуса. Ми сьогодні на похоронному служінні. Ми, Господи, в останню дорогу проводимо нашого брата Володю, Господь Ісус. І ми молимося сьогодні в цей вечірній час за його сім'ю, за дружину, Господь, за дітей, за внуків. Хай вони, Господи, будуть благословені Тобою. Хай прийде милість від Тебе, хай прийде утішіння від Господі, від Святого Духа в їхнє життя. Хай Тебе благодать їх торкнеться. Хай, Господи, вони переживуть благодать Святого Духа і утішіння від Тебе, від Святого Бога, Господь. Ми милості просимо. В цей день печалі, в цей день скорботи, Господь, потіш їхні серця.
І ми просимо Твого благословіння надалі, Ісус. Завтрашній день благослови, коли б має бути похорони, Господь. Хай Твоя милість буде і Твоє устройство. Хай все пройде для Твоєї слави, Господи. Ми віримо, що Ти Бог, який вірний. І Ти казав, що Ти нас ніколи-ніколи не залишиш. Тому наша надія до Тебе і наша молитва до Тебе, на святого Бога. І ми Тебе благословляємо і Тобі вклоняємося. Ми щиро Тобі дякуємо за Твої милості, за благодаті, за спасіння, за Твою любов, велику і безмірну. І Твоє ім'я хай буде прославлене і возвеличене в Святому Духі. Вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа зо всіма вами. Амінь. Присядьте на хвилинку, будь ласка, браті і сестри. Можете включити слайд-шоу зараз, брати. І я хочу зробити об'яву. Як дасть Бог жити, похорони будуть завтра на 2 годину дня. Це буде кладовище Енумклау. Будь ласка, браті і сестри, прийдіть. Хто зможе, в кого буде можливість, постарайтесь знайти таку можливість, щоб прийти і звершити це служіння перед лицем вічного і святого Бога, побути разом з сім'єю, помолитись за них і звершити те, що написано в Божому Слові. Кожна людина, яка живе на цій землі, вона має відійти з неї. Так написано. Ми віримо в це. І хай Господь допоможе, щоб це служіння пройшло для Божої слави. Завтра на 2 годину дня кладовище в Енумклау. Будь ласка, буде похоронне служіння. Хай Бог благословить всіх. Зараз ми зможемо пройти і виразити своє співчуття для родини. З того краю, будь ласка, браті і сестри, ви можете проходити. І ми розуміємо, що ми ще живемо такий час, карантин. Просто скажіть ваші добрі слова, хагів не давайте. Добре? Ну, ми розуміємо, що в такий час ми живемо, і ми маємо правильно поступати, розумно. Хай Бог нас благословить, і хай Господь нам допоможе. Божих всім благословінь. І родина, хай Бог потішить вас і благословить. Миру вам від Господа Ісуса Христа. Будь ласка, включіть слайд-шоу, і браття і сестри з того краю можете проходити і виразити своє співчуття для родини. Божих благословінців. Just to dwell here forever. Dearest Father, closest friend, most beautiful.
Thing I desire, only this I seek, just to dwell here forever. This will be my posture, laying at your feet. Oh, just to dwell here forever. Father, closest friend, most beautiful, yeah, most beautiful. I'm not afraid to die.
that's all we have left to offer. My love, my life, let it sing.